В Україні заборонили курити сигарети для нагрівання у громадських місцях. Віднині так звані айкоси, гло та інші пристрої для нагрівання тютюну заборонено курити в ресторанах, кафе, барах, адмінбудівлях, на підприємствах та інших визначених громадських місцях на рівні зі звичайними сигаретами, а також кальянами та електронними сигаретами. В усіх закладах громадського харчування більше не буде спеціальних зон чи приміщень для куріння. На порушників чекає покарання. Навіть наявність попільнички на столі є приводом для накладення штрафу. За порушення закону громадянам передбачений штраф у розмірі від 51 до 350 гривень, а для закладів громадського харчування від 3 тисяч до 15 тисяч гривень. Крім того, заборона стосується і продажу неповнолітнім електронних цигарок, заправних контейнерів та інших тютюнових виробів та пристроїв для їх куріння. За це також передбачений штраф у розмірі 1020 гривень. Якщо закон буде порушено повторно протягом року, то розмір штрафу зросте у 10 разів – до 1200 гривень.